Ma малята, і гетьма малята. От і настав час вечірньої казочки. Ми з вами познайомилися з містом Херсон, містом Чиновницьким і переїздимо до міста Миколаїв. Згідно офіційної московської версії, засновано було Миколаїв на 5-6 років пізніше Херсона, коли було виявлено, що Дніпро біля Херсона замілкий для побудови дійсно великих морських суден. А крім того, Херсонську корабельню татари з лівого берега Дніпра дуже часто обстрілювали. Тоді було вирішено перенести корабельню далі вглиб, разом з нею адміралтейство, але генерал-губернатор залишився у Херсоні. Відповідно, Херсон став містом чиновницьким, а адміралтейство і корабельня переїхали до Миколаєва. На щастя, у Миколаєві проживають більші патріоти свого міста, вони не дали зіпсувати, скажімо, ту ж таки Вікіпедію, і ви можете почитати, що зараз миколаївці ставлять питання про перенесення дати заснування міста. Посилаються вони як на місто Кімерійське, яке існувало у 8-6 століттях до нашої ери на місті Миколаєво і мало широкі зносини з усім тогочасним світом, очевидно, будучи перевалочним портом між слов'янськими землями і греками, античним світом. Не знаю, наскільки можна включати ті часи, хоча загалом чом би і ні, багато хто так робить, але загалом світова традиція включає часи неперервного поселення. І за будь-яких обставин заснована Миколаїв не у 18 столітті, а далеко раніше, бо неперервне поселення там існує з 1399 року, це документально зафіксовано, в 1399 році саме там Вітовт, великий князь Литовський, поставив фортецю і митницю на кордоні з татарами. Митниця, яка збирала мито з купців, які йшли до Криму, або які йшли з Криму до Великого князівства Литовського. І те, що відтоді населення на території Миколаєва проживало безперервно, свідчить те, що найдавніший район Миколаєва досі носить назву Вітовка, що походить саме від Вітовта. Отже, усна народна традиція передавалася безперервно, і можна говорити, що безперервно і проживали. Тобто корабельні перенесли до Миколаєва не просто так, там уже було поселення, і було відомо, що там лиман достатньо глибокий, щоб можна було організувати морський порт. І дійсно, Миколаїв протягом довгого часу був, зараз є потужним портом. Спершу це був порт база Чорноморського флоту, потім флот і адміралтейство перевели до Севастополя, але корабельню переводити не стали. Бо за той час, який минув до переведення флоту у Севастополь, корабельні світові, в тому числі і Миколаївська, перестали бути просто стапелями, довкола яких бігали тесли з сокирами. Почали будувати переплави, це вимагало вже верстатів, вимагало навчених робітників, інженерів і так далі. І відповідно переводити корабельні вже було досить складно. Відтак Миколаївський суднобудівний завод дожив і до наших днів, попри усі негаразди нашої держави і всі спроби одного нашого сусіда цей порт знищити.
До речі, славнозвісний Кузя, який так прославився під час Сирійської війни, був збудований у Миколаєві, збудований трохи менше 40 років тому, і тоді це був дійсно хороший корабель, доки на ньому москалі не похазяйнували. Більше того, це був перший авіаносець Совєтського Союзу. До 80-х років, попри різні спроби різних інженерів у Совєтському Союзі, ніяк не вдавалося побудувати авіаносець, що дуже обмежувало тактичні можливості флоту. Саме миколаївські корабели зуміли вирішити цю проблему, що говорить за достатньо високий їхній рівень і за те, що це вкрай безгосподарно так розпоряджатися тим надбанням, яке нам дісталося. На цьому у мене все. На добраніч.